Їх чекали довго та з нетерпінням, і вони не підвели. Із нагоди святкування 20-річчя музичної кар'єри учасники групи Backstreet Boys повернулись на сцену. Музиканти ретельно підготувались до свого камбеку. Вони не тільки записали новий альбом, який, до речі, представлять за лічені дні, а й доповнять реліз документальним фільмом про його створення. Крім того, артисти представили перший сингл на підтримку платівки «In a World Like This» та зняли на нього чуттєвий кліп. І на цьому вони зупинятись не збираються. Сьогодні квінтет укотре порадував результатом роботи у студії. У мережі з'явились одразу два нові треки зі студійника, які отримали назви «One Phone Call» і «Trust Me». Поки невідомо, яка з пісень стане наступним синглом на підтримку платівки. Однак у тому, що одна з них незабаром отримає відеосупровід, Backstreet Boys не радять сумніватись, і відбудеться це менше, ніж за місяць. У будь-якому разі сумувати відданим шанувальникам кумирів 90-х не доведеться, оскільки, як зазначалось вище, уже за тиждень на них чекає прем'єра камбек-альбому, після чого музиканти відправляться у світове турне на його підтримку. До речі, напередодні виходу музичного проєкту, що відбудеться 30 липня, квінтет вирішив поділитись деякими його цікавими подробицями. Виявляється, незадовго до релізу студійника музиканти прийняли рішення піти зі свого лейблу, із яким їх пов'язували довгі плідні роки співпраці. І натомість вирішили випустити диск на незалежному британському лейблі «Cookin' Vinyl». До свого повідомлення музиканти додали, що таким чином посприяють власній еволюції. Лишається додати, майбутня платівка «In a World Like This» стане першим записом групи в оригінальному складі із часів лонгплея «Never Gone» 2005 року виходу.